Одягни свою вишиванку. Під такою назвою влаштували тематичний арт-моб «Просто небо» у центрі Ужгорода. На площі Театральній заслужений академічний закарпатський народний хор презентував концерт. У програмі майже два десятки вокальних, інструментальних і танцювальних номерів. Долучилися до арт-мобу і гості заходу. Як маленькі, так і дорослі одягли свої вишиванки. Як і анонсували, за це організатори презентують свій диск «Любіть своє». Оголошення прочитали, що зараз свято відбувається. По-перше, у четвер буде день вишиванки, тут концерт до Дня вишиванки. От, так і називається «Одягни вишиванку». От і ми одягли вишиванку. Як символ України, це наша гордість, це наші традиції в першу чергу, тому що я сама вишиваю, тому я це люблю, і хоч є повод одіти десь на свято якесь. Знаємо, що Закарпатський народний хор влаштовує таку акцію, вирішили її підтримати. Це плаття ще моєї мами, і от коли просували, готувалися до нашого спільного сімейного виходу, вирішила все ж таки звернутися до колег, щоб більше знати про це, але я рада, що така от маю таке плаття вишите, яке зберігаю і, можливо, передам своїм дітям. Це Галицька вишивка, це Пустомитівський район, село Сокільники, це переселенці наші, ті, яких вивозили насильно свого часу, тобто це польсько-галицьке походження цього вишивання. У мене родина там, це подарунок від брата. Присвятили арт-моб Дню вишиванки, що відзначається 19 травня. Але у всьому світі і в Ужгороді теж різні заходи заплановані протягом тижня. Наші артисти одягнуті в таке убрання різних регіонів Закарпаття. Я їй розкажу. Тут є і Закарпатська Гуцульщина, Рахівщина, тут є і Виноградівщина, є Долиняни, ну різні абсолютно, є гуні. Є абсолютно різноманітний одяг, і я думаю, що сьогодні цим людям, які сьогодні трошечки зупиняться на площі Театральній, послухають нас, подивляться, їм вони познайомляться більше з культурою Закарпаття. Захід має благодійну мету. Арт-моб організовано на підтримку легендарної 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. На кожному нашому концерті збираємо, ми вже придбали тепловізор для наших захисників. Зараз ми так само збираємо, продовжуємо збирати. Ну, це найбільше, що ми можемо зараз зробити. І наші артисти нашого колективу, є троє, знаходяться в Збройних силах України. Усі кошти, зібрані під час заходу, підуть на потреби наших військових, які боронять нашу Україну.